Я очікую знайомства, я очікую сумісну працю, тому люблю такі конференції. Війна, треба спілкуватися, повинні ми друг друга знати. Я вважаю, що дуже важливо. Фермери та власники аграрних бізнесів. Саме для них у Дніпрі відбулася конференція «Партнерські можливості». Цей великий такий захід ми зробили для об'єднання аграріїв та партнерів аграріїв. Для сумісної співпраці в такий важкий для нашої держави час. Зустріч влаштувала Асоціація аграріїв Придніпров'я. Все для того, щоб об'єднати фермерів, надати нові знайомства та обговорити важливі проблеми, наголошує співзасновник об'єднання. Тому що як не тяжко, як не складно зараз момент для всіх українців, а для аграріїв так дуже тяжко, то треба збиратись, треба трошки відпочивати і общатися, і один одному допомагати. Звісно, спілкування це вже є, це буде. Тут можна поділитися своїми думками, своїми там теоріями, практиками, партнерами тими ж самими, комусь щось порадить, самому отримати. Асоціацію аграріїв Придніпров'я створили у 2021 році. Ще тоді засновники планували організувати цю зустріч, але на заваді став ковід, а потім велика війна. Тому що фермер і люди, щоб вони бачили, що є підтримка, що ми не одні, що війна, яка на сьогоднішній день у нас є, щоб вони займалися своїм ділом, тим, чим вони займаються. Тобто вирощували хліб для нашої країни, піднімали економіки. На конференції «Партнерські можливості» зібралося 17 представників різних галузей сільського господарства. Кожен пропонував свої послуги фермерам, зокрема насіння, добрива, техніку. Конференція поділяється на три блоки. Перший блок – це у нас польовий, другий блок – сервісний і третій блок – управлінський. Відповідно до цих блоків запрошені гості, партнери. Крім конференції, на учасників чекав інтерактивний воркшоп і нетворкінг. Також допомагали ЗСУ, влаштували аукціон, розігрували три розписні гільзи. Вдалося зібрати понад 60 тисяч гривень для наших захисників. Дуже круто, що у нас є такі заходи зараз, цей важкий час. І хочу ще додати, що Асоціація аграріїв дуже сильно допомагає ЗСУ. А по закінченню івенту фермери могли поспілкуватися з власниками аграрних бізнесів і домовитися про співпрацю. Це захід можливий, тому що зараз якраз період передоборочної кампанії, що можливо зібрати більшість кількість наших партнерів і обсудити всі загальні питання, які турбують аграріїв, а також партнерів, а також планування. Планування – це важлива річ в дальнішому розвитку як асоціації, так і бізнесу в цілому. Засновники Асоціації аграріїв Придніпров'я запевняють, це лише початок. Надалі планують щороку влаштовувати подібні конференції. Альбіна Гриненко, Антоніна Чуйко та Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».